Прогноз погоди на неділю, 20 листопада. Схід сонця – 7 година 1 хвилина. Захід – 16 година 14 хвилин. Місяць у Леві – 22 місячна доба. За народним календарем 20 листопада вшановується пам'ять святого Федота Корчемника. У народі свято називали «Федот льодостав» і казали «Святий Федот лід веде». Цього дня зазвичай спостерігається стійке промерзання ґрунту, замерзають водойми. А ось якою буде погода 20 листопада, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 20 листопада 2016 року у Миколаєві та області ранок буде похмурим, але вдень небо проясниться. Ясна погода утримається до пізнього вечора, без опадів. Вітер східний – від 4 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 773 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря – 73%. В Миколаєві нічна температура – плюс 1 градус, а в день – плюс 5. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується 0 плюс 4, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 4-6 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди.